Деснянський районний суд Чернігова. Тут сьогодні мають оголосити вирок для 23-річної дівчини, яку обвинувачують у подвійному вбивстві. Суддя Юрій Кулініч зачитує рішення. Визнати винуватою вчинення кримінального правопорушення, передбачено пунктом 1 частини 2 статті 115 КК України, призначити покарання у виді довічного позбавлення волі. Вбивство на вулиці Мезенцева сталося в ніч на 27 квітня минулого року. Тоді в одній із багатоповерхівок знайшли тіла подружжя. Обидва померли від крововтрати. Племінницю загиблого, яка жила із ним та його дружиною, із порізами на руках забрали до лікарні. Саме вона опинилася на лаві підсудних. На останньому судовому засіданні 18 жовтня дівчина частково визнала свою провину. Сказала, що тітку вона не вбивала, а за ножа схопилася, щоб захиститися від дядька. Ми стояли на тьоті з ножом на дні, вона біжала на кровати. Попиталась його за плечо оттянуть, а правою рукою я влізла, просто в це місце, в обді нож. Він розворачувався, і я почувствовала жгучу боль в лівій руці. Він надвигається, наклоняється до мене, і я розумію, що потрібно біжати. Прокурор Віталій Бережняк просив для обвинуваченої 12 років позбавлення волі. Призначити покарання в межах санкції даної статті у вигляді позбавлення волі строком на 12 років. Стягнути з обвинуваченої процесуальні витрати на проведення експертних досліджень на загальну суму, яка складає 105 593 гривні 64 копійки. Сестра загиблої та її чоловік хотіли для дівчини довічного позбавлення волі. Всі зусилля в процесі слідства зробити себе жертвою – це повна брехня, фантазія, спроба виконати відповідальність. Жодного каяття, жодних спроб вибачити, жодних спроб сказати правду. Адвокат обвинуваченої Олександр Бузаков каже, вони подаватимуть апеляційну скаргу на таке рішення. За його словами, суд не врахував жодного з аргументів захисту. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.